Ви звернули увагу, що Володимир сказав, дорогі ліки і немає можливості їх купити. Чому дорогі ліки? Тому що абсолютний бардак у системі ціноутворення. Перше, відсутній державний контроль за ліками. Друге, нараховують ту рентабельність космічну. Дві аптеки рядом стоять, одні ті самі ліки, коштують різниця в 100-200 гривень. Хто що хоче, той робить. І крім того, фармацевтична мафія, яка бодяже ліки, продає крейду, фальшиві, підробні ліки і за це не відповідають. Я недавно читав історію, у Німеччині посадили аптекаря на 12 років за те, що бодяжив якісь там ліки і на цьому заробляв гроші. Крім того, у тій же Німеччині, Франції, в будь-якій іншій країні, коли вони ведуть цей бізнес, отримують ліцензію на продаж ліків, їм умови виставляють, які ціни мають бути і так далі. І це робить так звана демократична Європа. Угу. Ти у цій демократичній Європі ні ковбасу на заправці не продаси, ні ліки фальшиві не продаси, бо тебе посадять в тюрму. Я пропоную те саме зробити в Україні. Перше, запровадження референтного ціноутворення. Що таке референти ціноутворення? От сусідні з нами країни, Польща, Білорусія, Словакія, Румунія і так далі, там ціни на ліки у 5-10 разів нижчі, ніж в Україні. Тому що, а у нас вищі на одні ті самі препарати. Тому відновлення державного контролю за цінами на ліки, запровадження референтного ціноутворення, скасування ПДВ на ліки, сьогодні воно 7%, обмеження рентабельності, щоб не по 300% заробляли, а 10-15% буде достатньо, щоб заробити. Запровадження суворої, ми зареєстрували відповідний законопроект, кримінальної відповідальності, аж 15 років тюрми за фальсифікацію ліків, коли люди останні виносять, а їм продають крейду. Оці кроки дадуть можливість навести порядок із цінами на ліки, знизити ці ціни і зробити їх більш доступними. Те саме стосується програми «Доступні ліки». Коли 2 роки тому в ефірі вашої студії, в програмі «Правда Ляшка», яку закрили за командою з адміністрації президента України, я анонсував нашу боротьбу за безплатні ліки, усі говорили, що це популізм і це неможливо. Ми це добилися. У бюджеті цього року 1 мільярд гривень на доступні ліки. Ми добиваємося, щоб в бюджеті на наступний рік було 2 мільярди гривень на доступні ліки, щоб більше людей мали можливість купувати ліки в півціни чи безплатно їх отримувати. І ключове, щоб ця програма «Доступні ліки» розповсюджувалась на ліки від онкології. 100 тисяч українців щороку діагностуються онкологічні захворювання. Якщо не дай Бог, людина захворює, в величезні борги влазить, позичає, востаннє продає для того, щоб полікуватися, і все одно не вистачає. Забезпечення за рахунок державного бюджету ліків по онкології всього 6%. Усе інше люди платять з власної кишені. У тій кишені немає чого брати, там на хліб немає з маслом. Не кажучи вже на хімію, на лікування від онкології і так далі. Це повинна бути функція держави. Сьогодні під Міністерством охорони здоров'я десятки людей голодають, живуть цілодобово, тому що у Міністерстві охорони здоров'я є гроші, а вони не хочуть їх використати на лікування людей від онкології. Наша депутат Валерія Заружко там від нас майже щодня приходить, підтримує цих людей, і ми добиваємося, щоб ці кошти були спрямовані на лікування хворих по онкології. Оця програма моя по зниженню вартості цін на ліки дасть можливість врятувати життя сотень тисяч людей, щоб Україна не займала перші місця в світі по смертності від серцево-судинних захворювань, як це у нас було. У нас сьогодні епідемія в 3-му тисячолітті. В Україні епідемія туберкульозу, СНІДу, наркоманії. Люди помирають, діти помирають від відсутності вакцини корі. А нам доктор Смерть Супрун розказує про якісь реформи. Що це за реформи, в результаті яких українці позбавлені можливості лікуватися? Тому ми вимагаємо від уряду відставки доктора Смерть Уляни Супрун і прийняття підтримку нашої програми по здешевленню цін на ліки.